хотіли підбанити Пака. Ну, розуміють, обидва колективи дивилися попередню серію, і, чесно кажучи, я навіть трошечки здивований. Врешті-решт, поки що ось так по драфтам Мажор Рей виглядають значно сильніше, але потрібно дивитися, який герой саме з'явиться на Last Pick. Бо поки так важко щось сказати. Якщо подивитися у Нігми, що? Не вистачає якогось мідера, Ажур Реям, або мідера, або Сапіка. А це ще найкомедніше те, що саме таким драфтом Ажур Реї переіграли свого суперника нам у попередній серії. Я ж не помиляюся, що там майже такий самий драфт був. Ану, секунду. Мені навіть хочеться передивитися. Так, дійсно, майже такий самий драфт. Але схожий драфт був якраз таки у екстримів, там плюс-мінус по одному герою розподілили між собою. Ну добре. Будемо дивитися, що буде з'являтися, бо ось так навіть дуже і дуже важко. Так, і що ми маємо? Батрайдер від Ажур Рей. Це, наскільки я розумію, це четвірка Батрайдер буде від Ажур Рей. Вони в мід поставлять Орі на Резорі. Трійку зроблять Праймала, четвірку. Четвір БТР, п'ятірка Снепка і Керрі Свен. Ну окей, непогано виглядає. Єдине, що я б, можливо, б зараз обдумав би якогось героя, який закриває в міду Разора. А таких героїв, на жаль, небагато. Це той самий Вайпер або якийсь кастер. Можливо, Зевса згадають. Мені Зевс подобається. Ні, вирішили Сенкінга. Ну, поки виглядає доволі важко. Тобто, воно, звісно, цікаво усе, але... Ну, не знаю. Воно виглядає так, ніби Ажур Рей драфт набагато сильніше, але у Нігми є усі шанси, бо тільки що по факту Ажур Рей зіграли 3 мапи, і доволі сильно програли, що другу, що третю мапу. І от якраз таки на ось цьому тільті можна трошечки підловити Ажур Рей Нігмі. Нігма таким чином зможе вирватися трошечки вперед і спробувати поборотися саме за цю серію. Попоки ситуація в групі Б в нас така, що... На першому місці йдуть G2 IG, вони виграли 2 серії, всього одну мапу програли. Потім наступним місцем йдуть Extreme Gaming, які 2 серії виграли, одну програли. Потім за ними йде Enigma, які зіграли всього на всього одну серію з рахунком 2-1. Потім Ажур Рей 0-2 і Талони 0-2. От якось так. Ось така ситуація в групі Б. Чесно кажучи, так, щось важко сказати, але ось по предіктам, мені чомусь здається, що Нігма повинна вигравати загалом серію.
Але на першій мапі, знову ж таки, драфт у Ажур Рейн набагато сильніше. Тому будемо спостерігати, будемо дивитися, будемо надіятися, що нас очікує доволі запальна і цікава гра. Ну і поки що, очікуємо на гру. Надіюся, що найближчим часом нам її покажуть. О, а от і наша гра. Давайте одразу політаємо навколо кристалів. Що ми маємо? Перша мапа протистояння Enigma Galaxy проти Azur Ray розпочинається. Ну і давайте дивитися. Поки по драфту, звісно, Azur Ray виглядають сильніше, але я думаю, що згодом вирівнюється трошки ситуація, і ми, можливо, побачимо якусь цікаву розв'язку. Це якби не для кого не секрет. Гост виходить разом зі своєю командою. Нігма. Ай, сіточка не випала, на жаль, тролю. І Праймал тікає звідси. Буде він без ресурсів стояти на лінії, тому потрібно йому якомога швидше бігти на базу для того, щоб відновитися. Порівняно ситуація 2-2. Порівню розподілили, ну і будуть розходитися по лініям. Що це тут таке Батрайдер робить? Та, наскільки я розумію, Батрайдер хотів спробувати підблочити кріпів, але враховуючи, що не було можливості підблочити, він не хотів занадто багато здоров'я втрачати, то він не підблочив. Але ви просто подивіться, наскільки GH пробив цього Батрайдера. Це просто жах. Це всього-навсього за одного спіріта. Боже, як же він лупцює цього праймала, ви тільки подивіться, просто степлером. Тух-тух-тух. Але взагалі б хотілося б подивитися і на інші лінії, що там відбувається. А то дивитися за ботом, звісно, приємно, але існують же і інші лінії, правильно? В Мідоуні я бачу, ситуація доволі така рівна. Поки що 3-3 йде Разор, тим часом як Сенд Кінг 3-1. Ну, я думаю, що згодом ми побачимо, що і Сенд Кінг непогано фармить. Бажано було ще стаки підконтролити. Оце було б якнайкраще. Бо бачу, Сумейл взагалі без здоров'я стоїть в Міду. І це дуже небезпечно. Так, тим часом в топі FBZ на Брюліку намагається хоч якось підфармлювати кріпів і не підставлятися. І хочу я сказати, що він під зайві тички взагалі не підставляється. GH запускає спіріта, доволі сильно себе посилює завдяки спіріту, та й насправді таке враження, ніби сповільнити трошки БТР, його можна забрати. А GH дуже сильно хоче, але розуміє, що наздогнати його не вдасться. А ось зараз підставився БТР. Ні. Розуміють, що як би сильно не хотілося, але вбити його немає можливості. Так, тут
Тим часом Праймал забрав баунті руну. Потрібно зараз обережніше зіграти Джеашу, спробувати вижити, і він, до речі, виживає. Не вистачає шкоди. Зовсім гравцям ні. Верніше, Ажуррей. Хоча Джеаша намагається під Т2 бити, і насправді таке враження, ніби б'ють. Так, Джеаш до кінця бився, намагався вбити БТРа, і, до речі, розмінявся один в один. Граната таки дотікала і вбила Батрайдера. Окей, непогано. Тут паралельно в топі пробувають Свена, але цього, на жаль, недостатньо. Ну і я хочу нагадати, що, дорогі глядачі, не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Так, Сумаїл, вихід на нього від планета. Тут ще й блискавка полетіла від Резора. Ай-яй-яй. Ай, Сумаїла вбивають, а він ще й без телепорту. Ну, це повний провал. Не готувалася Нігма до Ажуррей. Не бачили вони ось цього мідлейн Резора. Ну і що поробиш, FBZ? Хотів був спробувати вбити Свена, але, на жаль, Рубік занадто далеко стояв для того, щоб підпалити пиво. Ну і це трошки неприємно. Джаш підіймають його на хайграунд, нічого не може зробити Джаш у цій ситуації. Телепорт чаклує. Там вже 8 стіків настакали. Добре, живе. Джаш спокійно телепортувався в бот, і усе стає добре. Єдине, що майже без ресурсів залишився Елдера, але я там не помітив, чи були в нього стіки, чи не було. Я побачив тільки, що там 7 напалмів настакалося, і я розумію, що автоатака була б дуже фатальною. Так, Рубік. Половину здоров'я втратив. Печиво від бабусі. Потрібно добувати Рубіка. А чи буде ще блискавка від Резора? Немає блискавки. Сумаїл впрягся за свого сапіка. Тим самим відходять Ажурей. Розуміють, що Рубіка вони аж ніяк не доб'ють. Ой, що це? А, це нам реплей показують, як Сумаїла ось тут добили. Ну, дякую. Паралельно в нас показу реплею, тут намагаються вбити Госта. Госта, до речі, вбивають, і Джаша теж ніхто звідси не відпустить. Так, і що ж, насправді 7 хвилина, 4-1 рахунок, не так усе вже й погано з боку Нігми. Попри те, що вони віддали на 3 кіла більше, подивитися на загальний капітал, то переваги як такої нема в жодної з команд. Вони десь плюс-мінус в нулі, оскільки там у Брюліка занадто багато, у Свена дуже мало, у Праймала теж виявляється дуже і дуже мало. Що не можна сказати про Брюліка і Троля? І у Сумаїла, насправді, різниця між мідерами десь приблизно 700 монет. На такій хвилині це не так багато, і десь один вдалий ганг від Сумаїла поверне його якраз таки у топи харчового ланцюга. Так, щось.
трошки незрозуміло сталося. Ну, добре. Смок протискають Нігма. І що, вихід? Побачили Орі, Орі потрібно дуже швидко вбити. Епіцентр пішов, слів від Джиаша. Немає чим збити телепорт, боже! А де Рубік, який з ними в смоку був? Цумаїл заходить на руні пришвидшення у ворожу двійку, але ж, ну, кого він зможе вбити без ультимативної здібності? От в тому то й проблема, що нікого. Фейзики є у Сенкінга, далі планує собі дагер. Тут лоу, тим часом момчик готовий, хоч і... А ні, не готовий. Далеко йому ще до мовчика, тут головне зараз не загинути від крипів. Ух, було близько. Лоу тут був дуже такий на грані. Ну що, Бізі, до речі, встиг собі придбати весел. Але потрібно якось цей весел зарядити, для того, щоб була можливість десь вийти та вбити героїв. Бо поки без веселу, Брюліку трошечки не вистачає. Тут тим часом Джиаш. Дуже боляче йому, але половина здоров'я залишається. Підкопали в нас Орі. Орі під печивом рятують. Але питання, чи надовго. Підходить сюди ще гос, розкладається Брю. Потрібно забирати цього Розору. Розору забирають. В повітрі літає Планет. Але Планета теж звідси ніхто не збирається відпускати. Це мінус 2 від Нігми. Дуже гарна робота. І забирають вони дуже важливі кіли, тому що Розор виривався вперед. Тепер подивіться взагалі на мідерів. Майже однакова кількість загального капіталу, і це ключовий момент зараз для команди Нігма. Бо вони трошки повернули Сенткінга по загальному капіталу. Окрім того, вони відкрили для себе ще одну вежу, і тепер можна захоплювати ворожу базу. Хоча не базу, скоріше, поки що тільки територію, а в перспективі, може, і базу. Так, Лоу зустрівся з Елдер Титаном. Елдер Титан, сюди ще Планет підходить. Ну і потрібно тікати зараз з Джиаша, бо... можуть його тут і вбити. Навіть не можуть, а вже роблять це. Вбивають нас Джиаша, паралельно Брю вмирає в міду, та... як так? Хлопці, ви тільки що гарну бійку провели. Ви знаєте, що у вас здібностей немає, у ворога здібності залишилися, і тим не менш залишаємося в небезпечній позиції. Ну як так можна, а? Так, Лоу підчепили, Сумаїл на дагері підстрибує до Лоу, Лоу потрібно добивати, підцентр працює, дуже боляче Лоу забирають, Сумаїл... пробивають його доволі сильно, потрібно добивати Праймала, непогано, мінус 2 від команди Нігма, і досі ніхто не загинув, ще й намагається наздогнати Батрайдера. Питання, чи зможуть наздогнати Батрайдера, бо тут головне питання, чи доживе він до другого Файерфлаю. Насправді таке враження, ніби не доживає він до Файерфлаю, і його, так чи інакше, тут спокійно повинні спіймати. Так дійсно і стається, мінус 3 від команди Нігма тільки що було на ваших екранах. І тепер 2000 переваги за Нігмою, вони починають вести на цій мапі. Будемо надіятися, що вони зараз будуть набирати темп та просто не віддадуть цей темп. Цього б дуже сильно не хотілося. Так, FBZ бачить Орі. Дуже хочеться забрати Розора. І до речі, може вдасться це зробити. Орі пробуває дуже сильно. Сумаїл вже тут. І Орі відправляється до таверни.
чую ультимативну від Свена, наскільки я розумію, Лоу її протискає для того, щоб фармити. Тому Лоу ми навряд чи побачимо на якихось бійках. А от Ажур Рейд трошечки підздали позиції. Тобто в них є Лосо, в них є Морті Маркіз. Можна було б там якось засмокатися та спробувати знайти важливого героя, його вбити, але... Ну, не хочуть хлопці. Так, у смоці зараз знаходиться Нігма. Хочуть вони спробувати когось бити. Знову Орі побачили. Орі. Він тільки після таверни. Його одразу вбивають. Ой-ой-ой-ой. Оце дуже неприємна ситуація. І мені здається, що так можна просто ввести ворожого мідера в нереальний якийсь тільт. Свен, тим часом, поки ми на нього не дивилися, вона вже встигла з'явитися Морбід Маска. Окрім того, ще й Шаблюка на підході. Далі буде виходити Блекінбар, тобто за самий звичайний білд. Рубіка я бачу в планах взяти собі Мєху. FBZ буде брати Пайп. Так само Праймал хоче взяти Пайп. Дагер хоче взяти Батрайдер. Ну і потроху-потроху хлопці виформлять своє, але питання у тому зараз. Ажур Рей виходять у смоці, вони заходять на ворожу двійку, нікого тут не зустрічають. Лоу каже, все, хлопці, я манав бігати, просто буду бити крипів. Ну і як на мене, доволі непогано. Усе зараз складається для команди Нігма, бо зверніть увагу, вони навіть скан використали і влучили у Свена. Усе чудово розуміє Гост і каже, ні, хлопці, я не вийду туди, бо мене там розіб'ють. Так, Т1 вежу в боті забирають. Ну що, ультимативна протискається Сумаїлом, стрибок в Орі під ультимативною Елдер Титана, дуже боляче Орі, Орі забирає там ще й під епіцентр, підкинули бабцю, і це мінус два. Нігма починає набирати обороти. Ну і оце якраз те, про що я казав, що хочете, не хочете, але... Проти Ажур Рей потрібно на них тиснути, бо вони тільки що програли дуже неприємну серію. Якщо на першій мапі натиснути їх, я думаю, за дві мапи можна і впоратися з ними. Ну і що, ось якраз таки показують повтор цього моменту. І насправді Санкіни ж дуже багато шкоди завдає. Цей епіцентр просто якийсь скажений. Сумаїл хоче придбати собі... Бладстоун. Тут підчепили в нас Праймал Біста і потрібно його забирати. Так. Зовсім просто степлером просто добиває Джаш свого суперника. Є в нього барабанчики. Далі він хоче собі придбати ще форсик. Ну і згодом, я думаю, в нього з'явиться Boots of Bearing. Так, ротацію у бот роблять саппорти Нігми, але ж тут нікого нема. FBZ полетів з ними. Ну і намагаються вони дихати у спину, а Ажур Рей, так, напад на Сумаїла. Сумаїла повинні дуже швидко вбити, але питання, чи вдасться це зробити, викопується Сумаїл. Сумаїл потрібно якось тікати.
стене, і Ул, він поки що піднявся, трошки регенерує, але цього недостатньо, та паралельно ще й Резор висмоктав усю шкоду з троля. Троль розуміє, що він битися не може, забирають Рубіка. Ну і далі будуть один за одним гинути гравці команди Нігма. FBZ потрібно спробувати розкластися на панеринів, не вдається йому це зробити. І це мінус 3 на рівному місці. Боже, яка ж це погана бійка. Кост, блискавки в нього є, Яша є, далі хоче собі Сію. І після Сії ми з вами побачимо Блекінбар на тролі. Троль виходить в Свена, перша сіточка. Непогано, телекінезіс, а буде ще сіточка? Ну хоч одна, бодай. Ну, Дота, підкинь сіточку. Ну сіточку. Ну хоч одну. Слава Богу. Випадає сіточка, але таке відчуття, ніби цього... Цього трошки недостатньо, дуже довго вони вбивали цього Свена, сюди перетягнулися гравці команди Ажурея. Анігма теж не спить, вони теж сюди перетягувалися і за допомогою Сумаїла вдається вбити Орі. Так, на снепку ще намагається прогресувати троль, побачили планета, планета підчепили. Ну і загалом його вбили. Добре. Реабілітується Нігма, але якщо так подивитися, ось ці постійні гойдалки, це щось чимось. Так, руну захисту знаходить для себе Сумаїл. Йому, до речі, до Бладстоуну залишилося не так багато, всього-навсього якихось 1000 монет. Ще один вдалий файт, ще одна реалізація ультимейту і Бладстоун буде. Або спочатку купити Бладстоун, а потім йти, намагатися нав'язувати свою гру та просто йти і вбивати. Так, смоук від команди Нігма. Ну і так само Ажурей теж протискають смоук. Питання у тому, де вони зустрінуться, бо насправді зараз вихід буде на Праймала. Праймала можна дуже швидко вбити. Стрибок від Сумаїла, ультимативна вілд Елдер Титана. І потрібно добивати зараз Праймала. Печиво намагається врятувати його. Там чую ласо. По кому ласо дали, я не бачу. По Рубіку, здається, Рубік. Пробігає, намагається добрати Праймала, не вдається йому це зробити, він його не бачить. Рубіка повинні випалити, Рубіка випалили, і на цьому, здається, закінчується бійка, бо більше тут немає чого ловити Нігмі. Ультимативної у Сумаїла нема, та й загалом якось так сумбурно усе почалося. Вони хотіли підчепити тільки одного героя, напали на найміцнішого героя, і, як виявляється, шкоди не вистачає на бьорст. Дарментора забирають тим часом Ажурей, і кому Аганімшарт випав? Це Снепка? Так, це Снепка. Бо я просто ще подивився на маленьку іконку і намагаюся зрозуміти, чи то Снепка, чи то Праймал Біст. Виявляється, то Снепка, і це Аганімшарт якраз таки для Снепки. БКБшка, бачу, є вже у Свена. Ну і тепер можна спробувати якось себе реалізувати на Свені та взагалі разом з командою вийти якось побитися. Ну що, Рубік там вкрав Варкрай.
Брюліка майже готовий Крімсон. Далі він буде виходити, що здається, в Діскорд Шиву. Щось такого плану. А тут Нігма заходить на Рошана. Я хочу вам, до речі, дещо нагадати, дорогі глядачі. Не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGP. Бо саме завдяки йому ми можемо транслювати вам ось цей турнір. Рошана забирають хлопці з Нігми, ну і Аєгі забирає собі Гост. Так, Сумаїл підчепив Батрайдера. Батрайдера потрібно вбивати, ну і Батрайдера вбили. Гарна робота. Тут троля є Саша Яша. Ну і насправді зараз Нігмі потрібно спробувати натиснути на Ажурей, щоб вони закрилися в себе на базі і спокійно просто відфармлювати мільйони. Це все, що потрібно. Шиво таки буде збирати собі Сент Кінг. А що тоді буде збирати собі FBZ на Брюліку? І невже він у цій грі не захоче собі взяти якийсь Радіанс? Враховуючи, що там два головні ДПС-ділери — це Разор і Свен, які загалом з автоатаки завдають якомога більше шкоди, мені здається, Радіанс не така погана ідея. Так, Ласо протискається в FBZ, забігає Праймал, потрібно дати можливість розкластися FBZ, FBZ встигає розкластися, ну і тепер розвертається бійка з боку Нігма. Забирають поки що бабцю, там залишається один єдиний пандарен, який чисто кидає камінчики. Прокинули в нас хаммер в Праймала. Забрали Батрайдера, ну і залишається три герої з боку Ажурей, підчепили ще Орі, Орі потрібно добивати, БКБшку протискає Орі, а сіточка випаде, тролю не випадає. Йой. Неприємна ситуація, але загалом файт виграшний, а їх і залишився, і вибивають двох героїв ворожої команди. Забирають ще Т2 вежу, можна спробувати там або в боті, або в топі теж запушити Т2 вежу, ну і просто потім відійти. Так, ну і тепер. До кінця Єгісу залишається не так багато. Залишається не так багато до кінця Єгісу, хотілося б спробувати ще на щось цей Єгіс розміняти. Або на виграшний файт, або на Т2 в топі. Зараз підчепили Праймала. Праймала потрібно забирати, але немає троля, який буде бити по цьому Праймалу. Праймала намагається врятувати печиво, пішло, і Праймал не готові його відпускати. Нігма. Сюди приходить Свен, ультимативно протискає, доволі боляче пробиває Сумаїла. Сумаїлу потрібно якось викопатися, нікуди він не викопується. Сумаїла забрали. Ну і це погана бійка для команди Нігма. Потрібна якомога більше обережності. Важніше зараз бути. Гост тискає ультимативну, Орі забирає, далі намагається забити Праймала, і Праймала він заб'є. Забивають Праймала, забивають ще й Батрайдера, і це, до речі, попри те, що я казав, все одно це виграшний файт для команди Нігма. Мені здавалося, без Сент Кінга, без його ультимативної виграти цей файт буде ой як непросто.
просто. Нігма, Т3 забирає, тепер казарму мечників теж буде забирати, паралельно ще можна спробувати і забрати казарму магів. Ну і на тому Нігма відходить, бо з інших сторін там стоять Т2 вежі, що в топі, що в боті, тому потрібно їх спробувати спокійно забрати, потім дочекатися Рошана, і потім після Рошана ще забрати останні сторони. Насправді у грі доволі багато героїв, яких ти хочеш бити першим. Я ось так трошечки прикинув, і по факту Ажурей хочуть вбити Брю до того, як він розкладеться на Пандарені. Окрім того, що вони хочуть дуже швидко вбити Брю, вони хочуть спробувати не дати Сендкінгу теж ультанути, там якось видати максимальну шкоду. І Елдер Титан просто стоїть не на першому місці, щоб його вбивати. Так, звісно, він посилює магічну шкоду, він просто резисти зменшує в нуль. Але тим не менш, до нього добратися доволі важко, і це розуміє Журей. В них нема героїв, які застрибнуть. Там у Свена, здається, навіть досі немає дагеру. Ну, троля вбити до ульти доволі важко. Будемо відвертими, враховуючи, якщо він встигає в сокери протиснути. Так, тут фокус нас по Свену. Свен половину здоров'я втратив, який гарний ультимет від Джиаша. Забирають поки що тільки планета. Ну і усі інші гравці Ажурей повинні тікати. Там тільки Прайм, але скоріш за все не відпустять. FBZ забирає Свена. Разом з Сумаїлом на пару. Тут ще підчепили Праймал Біста. І Праймал Біста теж ніхто звідси не випустить. Пульверайс він протискає. Насправді так можна і віддати Рубіку Пульверайс. І це якраз таки і зробив офлейнер команди Ажурей. Так, Т3 вежа падає в топі. А гост каже, я хочу трон. Я хочу вибити байбек із суперника. Вибивають байбек з Праймала. Ну і все, вибили байбек з Праймала. Тепер можна і побити казарму. Дуже непогано, але я просто дивлюся, наскільки цей Крімсон багато сейвить шкоди. Скільки він часу витягує. То це просто жах. Так, підчепили планета. Планета вбивають. В нього є байбек, тому в разі якоїсь бійки планет завжди зможе байбекнутися, прийти в файт. Але цього не розуміють Нігма. Зараз тільки вийшов Свен з таверни. Підчепили трошки госта. Гост намагається пробити Батча. Батча так просто не вбити. Ультимативно протискається в троля. Троль настрілює доволі непогано. Потрібно добивати вже цього Праймала. Настрілює як може, але цього недостатньо. Засліпали там Батча. Стрибок від Сумаїла. Боже, скільки шкоди залітає від цього Сумаїла! І це Гудгі. Отак просто. Ну, браво, Нігма, насправді. Мені здавалося, що, по-перше, не що, кого будуть забирати Ажурей? Оп, і Брюмастер. Сюди. Це у кого в Ажурей ці навушники з котячими вушками? Мені аж цікаво стало.
Ага, Нігма забирає собі Морфлінга. Ну, чесно кажучи, виглядає так, ніби Нігма може в чотирьох взагалі переїхати своїх суперників, і їм навіть не потрібен цей Морф. Морф буде як план Б виступати у цій грі. Бо насправді вбивати Морфа немає чому Ажур Рей. І окрім того, що... Ну, по драфту мені набагато більше подобається те, що є в Нігми. Якось так. Ну що ж, нарешті нам демонструють гру. Будемо переходити ми з вами до другої мапи протистояння Enigma Galaxy проти Ажур Рей. Ну і давайте подивимося, тут перша кров проливає і Сумаїл, ну і Enigma відкриває рахунок на нашій другій мапі. Ну я нагадую, що, дорогі глядачі, не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Ну і давайте дивитися. Насправді, що я можу сказати? Я можу сказати тільки те, що, ну, от у Нігми усе настільки цікаво виглядає, тобто там десь Нікс може знайти якогось вівера, його луснути швидко. Залишити троля без мани цей Нікс може, і троль не втисне ультимативну. Ну і вихід на руну... Що в нас? 2-2 по рунам. І будуть хлопці відправлятися на свої лінії. Добре, єдине, що тільки трошки мене бентежить цей перший закуп від Нікса, але насправді байдуже. Ну, тобто, так він вирішив закупитися трошки нестандартно, але не думаю, що це буде якось фатально. Тут, правда, трохи його пробили Свен разом з тролем, тому потрібно буде трошечки обережніше відігравати. Так, у тупі. Тут я бачу, пробиває доволі сильно Праймала. І Праймала заберуть. Він відміняє телепорт? Що? Ну і Праймал таки виживає. Але ситуація на тоненького насправді. І це тролю сітка дропнулася, трошечки не помітив. Бо можливо так, що просто сітка випала, а мені здалося, ніби він просто відмінив. Так, ну і загалом, по кріпстатам поки що усе супер чудово у СК. У Пангольєра все не настільки чудово. У тролі непогано, ну і Морфлін теж тримає свою лінію. А що ж можна сказати про топ? Про топ те, що от насправді
Мені трошечки не подобається ось цей матчап, де два мілішники стоять проти троля. Та й загалом проти Свена. Таке враження, ніби це трошечки провал по лініям. Мені здається, цього Нікс Асасіна потрібно було ставити з Морфлінгом, а Снипку відправляти сюди, бо виходить так, що нема героя, який так чи інакше, але зможе хоч трошки дати простору FBZ. Тобто так, звісно, Нікс там випулює, але у Праймала гри немає. Хоч бери просто з нульової купляй Мідас. Так хоч трошки легше буде. Тут на Снепку напад, Снепка доволі сильно просіла, Гост. По ньому теж крітямбали залітають, такі непогані. Ну і поки на лініях у Нігми є певні проблеми. От як би не хотілося це визнавати, але... Те, що Нігма поставила погано свої лінії, призводить до того, що сайди починають слабшати та й загалом програвати свої лінії. І тут вже все починає залежати від якраз таки... Від кого? Від Сумаїла. Але у Самоїла потрібно віддати належне, в нього все більш-менш добре. Що не можна сказати про топ? Топі там повні гайки, боті ще плюс-мінус мор фармить, тому нічого страшного. План Б фармить, головне тільки, щоб план А зараз не посипався. І трошечки потрібно було б додати можливості Сумаїлу себе гарно почувати. Це було б дуже непогано, тут Нікс пулить крипів разом з FBZ. Ну і трошки поганенько хлопці запулили, але тим не менш вони запулили і це хоч якісь гроші для Primal Beast'а. Так, Сумаїл підкопує. Боже, як же болячі Орі. Ці третьої здібності. Ну і дійсно. Цей Каостік, він так боляче б'є. Я ось так дивлюся. Один раз десь підкопав, десь один раз вдарив, так можна і шотнути людинку. П'ята хвилина в нас, зовсім скоро шоста. А ось і кіл від Сумаїла. Соло кіл, браво Сумаїл. І це, до речі, ключовий момент, бо тепер у Сумаїла трошечки більше розв'язані руки. А от Снепка в боті гине, і Гост, на жаль, не може розміняти, хоча ні, може. На вейві з адаптівом залітає у Брюліка, Брюліка забирає. Так, Праймал далі продовжує пулити собі лінію. Там я бачу GH якраз таки відновив ресурси Сумаїлу. Боже, як же Орі боляче, його повинні забирати після телепорту, хоча Сумаїл... Дуже сильно страждає, не відновлює він свої ресурси, і Сумаїл гине. Та ну що ж ти будеш робити? Здавалося, непоганий момент для колективу Нігма, але ні. Забирають Сумаїла, забирають тут Нікс Асасіна, там ще й паралельно десь вбили Морфлінга. Ой-ой-ой, що це за такі крапки пішли? У мене складається враження, що трохи... Це далеко не як спортивна така... Захопленість, це скоріше, трошечки... Затільтити свого суперника. Є єн中塔正受到攻击.
Так, і гост у цій грі першим артефактом буде збирати собі манту. Угу, отак вирішив. Цікаво. Хоча манта тут дійсно дуже сильно потрібна проти троля, проти дебафів, які накладає пангольєр. Тому дійсно воно так і є. Свен тут зустрівся з Морфлінгом. Морфлінг розуміє, що потрібно заходити глибше у свій ліс, щоб його там ніяк не вбили. Так, Орі розкручується, намагається вбити Сумаїла. Сумаїл руну магії забирає, але Сумаїл звідси нікуди не подінеться. І Сумаїла тут будуть забирати нікуди. Він по час стільки протискає. Ні, на жаль, вони йому не допомагають. Ну і що? Журрей на коні? Намагається забрати Джиаша. Джиаша вони забирають. Тут телепорт від Нікса. Під копчик. По пангольєру сюди ще приходить Евбізі. Потрібно добити того ж самого пангольєра. Там для Нікса такий смачний кіл. І він його робить. Целобиство від Нікса пангольєра. Це дуже приємно. Тут паралельно ще і Евбізі забирає п'ятірку команди Ажурей. І це трохи владнає ситуацію насправді. Сумаїл намагається підчепити троля. Троля насправді можна вбити, але немає пісочка. Це потрібно розуміти. Протискається в нас епіцентр, непоганий від Сумаїла, намагається забити Брю, Брю забивають, ой-ой-ой. А що це за переворот такий? Так, Свен хоче придбати собі барабанчики. Евбізі ж виходить на лінію. І давайте подивимося на загальні капітали. На першому місці Сендкінг, потім йде пангольєр. Різниця між ними, до речі, декілька копійок, що саме кумедне. А тут вихід на Нікса. Нікс 5-го рівня, слежбаклом трохи не влучає пангольєр, ну і на тому хлопці відходять. Потрібен 6-й рівень Ніксу. От після 6-го рівню почнуть грати Нігма. І ось, до речі, реплей попередньої бійки, де насправді доволі непогано розіграв Сумаїл через епіцентр. І ви тільки подивіться, наскільки швидко пандарени взагалі зникли з мапи. Це взагалі щось чимось? Зазвичай, коли дивишся на ось цього Брю, що він протискає ультимативну, ти починаєш боятися цих пандаренів, ніби вони товсті, їх ще потрібно спробувати вбити. А виходить так, що дуже просто їх вбивають Нігма. Що доволі нетипово. Сумаїл зробив телепорт у топ, руна посилення шкоди в нього є, Морті Маркісис цього Брюліка, і Брюліка забирають. Свен побачив його Сумаїл, Сумаїл у пісочку, але дастики працюють, потрібно зараз бути обережним. Ой, це нова графіка, Unreal Engine 5. О, дякую, повернули нас на старі обнови. Так, Сумаїл підкопує двох гравців, але, на жаль, трошечки не вистачає. Ну, загалом, дуже погана бійка. Тобто, я розумію, що перед цим Нігма зайшла, вбила Брю.
Після того забрали вони Т1 вежу, але те, що загинув Самоїл, це насправді дуже і дуже неприємно. І Морфлін таки перед тим, як купити собі манту, купив собі Владмір. Так, підчепили Свена, Свена луснули, і тепер потрібно трошечки відійти в бізі разом з Ніксом, бо насправді тут можна і підставитися. Але це перший непоганий кіл саме для Нікса Сасіна. І він себе наближає до ось цього дагону, за допомогою якого можна буде просто зайти, десь одного героя шваркнути. І тим самим дати можливість своїй команді краще заграти. Отримав він такий неприємний заряд з катарбласта. Але одразу таймлепс тис і буде жити. Взагалі що, у Нігми 3000 переваги, можна спробувати зараз нав'язати свою бійку, тому що ультимативна у Снепки є, ультимативна у Сумаїла так само присутня. Головне тільки знайти правильний таргет, який дуже хочеться вбивати. Тим часом Нікс у невидимості забирає руну досвіду, і це дві руни досвіду для Нігми. Можна навіть спробувати тут брю вбити. Підкопує його Сумаїл, полетів Мортімер Кісес, але цього трошечки недостатньо. Тискається епіцентр, намагається забрати пандаренів. Ну і залишається тільки вогняна панда, яка тікає звідси, там забрали паралельно Свена. Брю виживає, Нікс відправляється у розмін, телепорт звідси робить GH, Сумейлу потрібно тікати, а в нього тільки U, в нього дагеру поки що немає. Пев тим часом з'явився у троля, дуже неприємний такий артефакт, і бажано було б Нігмі якось вийти, зупинити цього троля і дати можливість Морфу трошечки відірватися від нього. Але Нігма навіть не знає, де зараз фармить троль. Хоча ніби воно у них варт стоїть, чи то Сентрік. То Сентрік, скоріш за все. Пана Гольєра трішечки знищили. Загуляв Орі, за що його і покарали. Сумаїл. До дагеру залишається не так багато. Підкопує, намагається піймати Вівера, але ні. Занадто далеко той вівер був. І що, зараз буде активна руна? Або зверху, або знизу. 16 хвилина, і це знизу невидимість. Ай, клятий жук. Клятий жук на вівері не дає навіть ніякої руни. Лоу тим часом після БФу є план купити БКБ. Варіант непоганий, але мені, наприклад, більше подобається, коли беруть якусь яшку. Тут Сумаїла намагаються вбити, епіцентр намагався зчаклувати, протискає ул, викопується звідси. Потрібно тікати Сумаїлу або якось врятувати Сумаїла команді. Тут пробивають брю, половина здоров'я, пульверайз не так багато завдає шкоди, і який ж неприємний щит від Свена. Забирають тут тільки одну бабцю, насправді це найменша кров, якою відкупилися Нігма у цій битві.
І таке враження, ніби залишилися вони на трошки подовше, скоріш за все, ми б побачили Team Vibe. Трошки постукав пан Гольєр, але не більше, не менше. Так, Сумаїл. Хотів було вриватися вже в суперника, але, на жаль, суперника немає. Є-єн-шан-та-чен-шоу-дау-гун-гі. Що ми маємо? У Рош-Піт заходять гравці команди Нігма. Ну і будуть забирати вони Рошана. Ну а я хочу вам, дорогі глядачі, нагадати про те, що не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Так, ну що ж, Аєгіс вибили для Морфінга, Морфін далі хоче собі придбати Дейдалус. Взагалі цікаво? Так, тут Нікса намагається спіймати Нікс. Ай, нікуди не втече Нікс. Хоча... Через хайграунди він побіг і таки втік. А от тепер питання, чи втече звідси в FBZ. Звісно, що під ним грає Нікс, і сюди вже роблять телепорти гравці команди Нігма. І тепер потрібно чизити. Підчепили в нас Оріорі. Боляче стає. Потрібно добивати цього пангольєра. Непоганий імпел від Нікса. Ну і вдається вбити Орі. Гарна робота від Нігми. Як же вони добре підбайтили. Хоча з самого початку здавалося, ніби Нікс просто повинен соло загинути, та ніде більше нічого. Гост, до Кристалісу залишається йому не так багато, там, здається, 20 монеток, ну і буде забирати він Т2 вежу разом зі своєю командою. Єдине, що важко, це те, що постійно ось ці гліфи усі протискають. Але тим не менш, зараз Т2 заберуть і, скоріш за все, я думаю, спробують забрати Терментора гравці команди Нігма. І було б дуже непогано, якщо б це вдалося зробити. Так, під веселом намагаються пробити Морфінга, але тут Брю страждає і Брю забирають. Гарна робота, Орі покотився, намагається він розчавити Нікса, а тут Праймал Біст каже, ти куди на мого друга? Ну і пан Гольєра розбивають об землю. І це Терментор буде для команди Нігма. Маїл тут знаходить для себе руну регенерації. Гост робить телепорт в топ. Буде він забирати теж Терментора, але там головне не віддати Снепку, бо знаючи ось ці усі елементи з Терментором, коли так чи інакше, але вмирає головний керрі і саппорт, то цього б дуже не хотілося б. Так, гост буде йти по топу. Ну і
Під ним майже уся команда. Залишилося тільки підійти Нікс Асасіну і з Міду прийти Праймалу. Так, Орі побачили. Намагається його дуже швидко забьорстити. Ультімейт протискає Орі. Дуже боляче гостує. Це, до речі, ще кого ще забирають. Гост виходить з цієї бійки. Так само, як і виходить Пангольєра. От Вівер, здається, не вийде. Так, Вівера забирають. Скоріше за все, Нікс теж буде відправлятися до таверни. Хоча поки що живе Нікс до кінця. Морф перетворюється на Вівера. Бігає в шикучах. Потрібно добивати хоча б того ж самого Свена. Не вистачає трошки шкоди. На Виві застрибують в Брю. Брю розклався на Пандеренів. Праймал Спліт працює. Ну і на цьому, здається, закінчується бійка. Не вибили її з Морфінга. Морфін взагалі абсолютно фрівольно почуває себе у битві, і це те, про що я казав ще на стадії драфту. Що забирати цього Морфлінга, ну просто немає чим. Звісно, що троль його може перебивати, але тролю потрібні слоти і можливість підійти в контакт до Морфлінга для того, щоб його стояти і бити. Сумаїл намагався знайти Свена, на жаль. Детектив Сумаїл сьогодні програв. А троль тим часом дібрався таки до БКБшки і буде вже вести собі Яш. Тут Нікс заходить у ворожий ліс, але не підіймається поки на ворожу двійку. Розумієш, що там скоріш за все десь стоїть Віжен. Ну і потрібно бути обережніше. Бладстоун приїхав тим часом Сумаїлу. Я бачу, Сумаїлу прямо таки дуже подобається грати на цьому Санкінгу. Що в минулій грі непоганий перформанс, що в цій грі. Головне зараз тільки не загинути, як тільки я тебе похвалив. Еул. Добре, поки що живе, але питання чи надовго. Лотос тискає, намагається жити до кінця, але не живе. Я не знаю, як це стається, що... Ну, я просто вирішив його похвалити, просто от... Випадково. І тут на тобі його в цей же момент вбивають. Це якась карма, чи що це? Добре, брюшка. Купив собі пайп, далі буде брати собі цей... Крімсон. Звичайний такий аурний брюлік нас очікує. Там у Нікса, до речі, готовий дагер. Протискаються Достин, Нікс намагається вижити, але не виживе він. Карапасі його тут не врятують. Але він просто в міліметрі десь пробіг під вардом чи під чимось таким. Чи Свен просто вирішив натиснути... Дасти. Ну і Морф тим часом таки дібрався до свого Дейдалус. Далі буде виходити в Блекінбар. Ну мені здається, що після БКБшки Морфа точно нічим не вбити. Тільки якщо Гост там, я не знаю, не помилиться тричі і не переліється в... спритність, коли це не потрібно. Аганім планує собі праймал. До Аганіма не так багато. І ви тільки подивіться взагалі, наскільки велика перевага у них. Це 11 тисяч. А ще я хочу вам сказати про те, що якщо ви хочете зробити для себе гру цікавішою, то не забувайте тримати свою лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGB. Ну що, Нігма,
готуються до того, щоб забрати другого Рошана, а Журей йдуть сюди, бо знають, чим займається Нігма. Зараз демонтують варди, усе чудово розуміє Нігма. І тепер головне зайняти гарну позицію. Ківер забігає, Сумаїл ультимативну. Хоче чеклувати, але розуміє, що на Вівер це трошки не той таргет, який потрібен, хоча стрибає на Вівера, пайп протискається від Брю. Доволі міцний виходить такий Вівер, Сумаїло більше шкоди в нього немає, на Юлі поки що себе сейвить. А де Морфлін? А де Морф у команди Нігма? Ніхто не б'є ворожу команду. Морф тільки зараз підійшов до бійки, забирають вони троля. Морф готовий битися проти усіх гравців команди Ажурей. Доволі боляче зараз Орі. Орі забирає степу, але Гост вбиває Пангольєра. Байбеки пішли з обох сторін. Ну і тепер потрібно Госту якось трошечки пожити. Трошки дочекатися своєї команди. Приходить сюди вже Сумаїл. Ну і інвестують у цю бійку абсолютно усе. Ажурей тримають в контролі троля. Троля вбивають до ультимативної. Ну і Свена, звісно, ніхто звідси теж не збирається відпускати. І що? І що це за гра в одні ворота? Та насправді далеко не в одні ворота. Просто що Азурей, я так розумію, що вони не встигли відійти від минулої серії, де вони, ну, дуже неприємну поразку отримали проти екстримів. Хоча як отримали? Просто програли. І тому якось так. Ну і тепер 28 хвилина, 18 тисяч переваги за командою Нігма. Тепер потрібно йти і підійматися на хайграунд, тим паче усі карти є у Нігми. Та й тим паче у Ажурей там у більшості байбеків просто немає. Байбеки, якщо що, є тільки у Вівера і у Свена. У жодного з корів немає байбеку. Пангольєр разом з тролем байбекнулись, хоча краще сказати дайбекнулись. І тільки один Брюлік має потенційний байбек, єдине тільки в нього грошей не вистачає. Так, Космоці зараз виходять Ажурей, побачили Сумаїла, Сумаїл одразу втискає ул, потрібно спробувати викопатися, але не викопується звідси Сумаїл, Сир встигає протиснути, його закидують на хайграунд, дуже боляче Сумаїлу, Сумаїла забирають, поки Морф просто катається в повітрі, дуже боляче зараз буде Нікс Асасіну, Нікс Асасіна забирають, йдуть далі, Ажурей потрібно якось виходити, Нігмі. Ну і снепку продають. От від такого випаду, точно до такого випаду не були готові Нігма. Так, Морфлін хоче придбати собі фляй. Не скажу, що фляй дуже сильний предмет у цій грі, але тим не менш непоганий. На Нігма трошечки віддали свою перевагу, що насправді так трохи неприємно. Хоча з іншого боку вдвох йдуть нападати FBZ разом з Морфлінгом, побачили Свена, Свена лускають. Ну і тепер Гост намагається забрати Т2 вежу в міду, але без кріпасиків зробити це доволі важко. Тут я бачу, Пангольєр планує собі взяти Лінкен. Цікаво, невже настільки не хоче отримувати ультимативну від Праймала?
наскільки я розумію. Бо Морф навряд чи в нього буде натискати ультимативну, хоча насправді може. Морф дуже заряджений. Зараз головне просто Нігмі зібратися разом. Не підставлятися по одному. І я думаю, вони спокійно можуть закінчити цю мапу. Там ще й посилення шкоди на морфлінгу. Ой-ой-ой, тікайте. Просто ожурей, тікайте. Трошки підчепили, тримають його в контролі. Морф полетів вперед, але недостатньо шкоди. Поки що тримають його в контролі, БКБ не втискає Гост. На морально-вольових, не хоче він віддавати БКБ за свою перше життя. Ну і Морф потроху починає демонтувати тетривежу. Глів протискається доволі зарано. Кріпи встигли підійти, тільки зараз забрали кріпів, тримають в контролі Морфа, підчепили Вівера. Вівера потрібно луснути. Добре, гарна робота. У Вівера немає байбеку, там ні в кого, до речі, немає байбеку і будуть в меншості приймати бійку Ажуррей. Якщо буквально ще когось одного вбити. Морф, боляче йому, потрібно добивати Свена, Свена добивають, байбеку в нього немає. Ну і все. Нічого не боїмося на Нігмі, просто забираємо три сторони і відходимо. Так, Т3 починають пробивати. Ну і доволі швидко Т3 демонтують, хочу я вам сказати. 20 секунд до появи Свена. Потрібно добувати казарми якраз таки в міду. Чи може спробувати ще якогось героя шотнути? Особливо, коли аури в КД. Це ж ідеальний момент. Гост манту протискає, намагається тікати. А чи є в нього БКБшка? Оце головне питання. Гост БКБшку втискає, починає бити по тролю. Ух! Як же там боляче тролю в моменті стало. Так, ну і Гост виходить, поки в нього є БКБшечка. Там FBZ залітає в 5 героїв. Дуже боляче в бізі потрібно потримати трошечки троля. Троля потрібно якось добити, але під ультимативною троль. Підіймають його в повітря. Сумаїл копає двох героїв. І як же він підкопав? Непогано. FBZ. Загинув Брю, загинув Свен, загинув Вівер, загинув Свен і потім загинув троль. Йолі Квасолі. І завдяки байбеку в бізі, здається, на цьому буде закінчуватися гра. Хоча ні, там три байбеки є. Ось зараз Брю байбекнувся, в нього є ультимативна. Свен байбекнувся. Ну і головне зараз не загратися Нігмі. Хоча дуже сильно хочеться взяти і допушити верхню лінію. Нікс в ультимативній. Прилетів він у бот. І ще й встиг з під носа вкрасти в пангольєра руну мудрості. Та за що? Морф. Продав Владмір, купив собі сатанік. Так, ну і що тепер? Чекаємо на Рошана? Рошан з'явиться через скільки? Ну давайте подивимося. Мінімальний таймер. Чи максимальний? Максимальний! 2.55!
Ей-ой, не щастить Нігмі в цьому моменті. Але насправді вони можуть зараз просто спокійно виграти файт і, скоріш за все, закінчити гру. Бо байбеків там майже немає, тільки у Пангольєра і тільки у Вівера. Так, Орі хотів розкрутитися, не вдалося йому це зробити. Дастами не влучає Вівер. Там, до речі, руна захисту в нас у Сент Кінга. Дуже міцним він буде, і ви тільки подивіться, як обходять. Обходять, а Нігма знає, що ворог обходить FBZ, зустрічає ворогів. Стрибок від Сумаїла, Вівера можна спробувати дуже швидко забрати. Вівера забирають, байбек одразу він тискає на таймлепсі, повертається. Гост тримається поки, в улі катається в нас Сумаїл. Сумаїл ультимативно протискає, потрібно спробувати застрибнути, забрати хоч бодай когось. Лоу під БКБшкою намагається битися, але битися він не може. І у Лінкен протиснули на лоу для того, щоб хоч якось дати можливість йому вижити. Він тискає ультимативно, але, на жаль, нічого зробити не може. І лоу відправляється до таверни, байбек в нього з'явився. Але good game прописують Ажурей, розуміють, що вони більше грати у це не хочуть. І те, що в них більше немає шансів. Ось так закінчується фінальна серія сьогоднішнього дня в групі Б на...